Червонослобідська територіальна громада Черкаського району переспрямувала бюджетні кошти з ремонту доріг на закупівлю 10 антидронових рушниць. З їхньою допомогою бійці 118-ї окремої бригади територіальної оборони боротимуться з ворожими дронами. Про це повідомив очільник регіону Ігор Табурець. За його словами, вкотре підсилили тероборонівців і наш батальйон із партнерами. Цього разу двома автомобілями типу «Багі», трьома квадрокоптерами, системою навчання пілотів FPV-дронів і комплектом управління ударними дронами для пілотів.